За рік пандемії COVID-19 українцям довелося пережити зміни, на які зазвичай йдуть десятки років, зокрема, навчитися заощаджувати та переоцінити значення більшості речей. За час карантину наші співвітчизники розробили подекуди справжні стратегії з економії грошей, кажуть фахівці. Як свідчать останні соцдослідження, найбільше українці заощадили на подорожах, одязі та продуктах. Тому сьогодні ми запитали, у чому найбільше відмовляють собі народні експерти. На транспорте больше всего, наверное. На транспорте в смысле? Когда не ходил, на бензине меньше стал, да, ездить на машине. На кафе, на развлечениях. Больше всего сэкономили на развлечениях, потому что все закрыто, спортзалы были закрыты, кафе закрыто, все очень сжато, поэтому мало куда ходим, больше дома. Как раз на моря будет возможность поехать. Все экономится на еде. Худеем потихоньку. На чем найбільше навчилися заощаджувати? Якщо заощаджували, звісно. Ну, на одежде. Больше всего на одежде. А чому? Ну чому? Без питання ж невозможно. На речах. Магазини закриті, ми не покупаємо одежду. А ви? Так само. Ну, а якісь там подорожі, відпустки в цьому не відмовляли собі? Ні, так їздили, як їздили. Ну, тільки по Україні, розумієте. На чому навчились економити? Ну, мабуть, на походах куди-то, тому що вдома чаще сидимо. Ну, так, да, більше навчились самі готувати, мабуть, самі себе розвлекати, так як заведення були закриті. Тому це була головна економія, не тратити гроші на гульню. Ось такий трудний питання. Ну, мне не показалось, что заощаджувало что-то. Не, ну, может быть, одежда, обувь, то есть магазины были как бы закрыты. И на этом таки, да, сэкономили, наверное. Но после этого все равно тратятся деньги. Під час пандемии, может, в чому собі відмовляли найбільше? То нет. Ни в чому не відмовляли? Навіть в подорожах? Навіть в подорожах. Я в том году был 2 раза за границей во время пандемии. На їжі, тобто, хоча деякі, коли залишаються самі, то вони можуть навпаки набагато більше їсти. Щось зберігати? Ну, економили. А, економили? Заощаджували? Ну, може, економили краще? На чому? Мабуть, на тому, щоб відвідувати там театри, якісь культурні, так сказати, заходи, які сьогодні, на превелику жаль, також піднялася на них ціна. Ні в чому. Прям ні в чому? Тобто нічого менше не купували? Ну там, дякую. Ви щаслива людина. На віддих менше їздить. А взагалі часто їздили раніше? Раніше, так. А скільки раз на рік, якщо не секрет? 5-7.